Півтори години потрібно одному працівнику лабораторного центру, щоб виконати перший етап ПЛР-дослідження на коронавірус. За цей час він опрацює майже 400 зразків. Все це тепер можна робити втричі швидше за допомогою роботизованого обладнання. Це є автоматична роботизована станція. Завдяки даній станції спрощується, полегшується, можна так сказати, для працівників лабораторії перший етап проведення ПЛР-дослідження. Тобто момент не тільки виділення, а й розкапування безпосередньо реакційної суміші, рознесення реакційної суміші по лунках в планшет, а також безпосередньо рознесення РНК виділених зразків. Це все робиться автоматично даною роботизованою станцією. Звичайно, що людський елемент ніхто не виключав, тому що саме встановлення реакційної суміші, відкручування корків реакційної суміші, налаштування на певну кількість зразків, нехай це буде 94 чи 86, відповідно, це робить лаборант або лікар. Але, в принципі, в подальшому все проводить роботизована станція. Обладнання в лабораторний центр надали за сприяння Всесвітньої організації охорони здоров'я. Роботизована станція складається з двох потужних приладів, які виконують два етапи виявлення ковіду. Наступний прилад – це є амплифікатор, який проводить ПЛР-дослідження в режимі реального часу. Це є як продовження попереднього приладу. На тому етапі вноситься реакційна суміш, вноситься РНК-зразки, відповідно виділені, і цей прилад вже безпосередньо щитує всю необхідну інформацію. Ту плашку, яку ми розхапали в попередньому приладі, ми безпосередньо ставимо в амплифікатор і, відповідно, ми отримаємо ПЛР-реакцію. Далі усю інформацію прилади виводять на екран і розшифровують. Нам амплифікатор будує амплифікаційні криві. Якщо з'являються по такому типу амплифікаційні криві, це говорить про те, що йде позитивний результат. Відповідно, ріст амплифікаційної кривої говорить про те, що РНК присутнє, воно примножилося, амплифікаційний продукт є і є ріст амплифікаційної кривої. Тобто даний зразок є позитивним. Варто зазначити, схоже роботизоване устаткування в Україні є лише в 4 містах. Окрім Тернополя, воно є в лабораторних центрах Києва, Одеси та Запоріжжя. Протягом останнього тижня, як ми щоденно інформуємо населення наше, ми бачимо, що реєструється значний підйом захворювання на COVID-19, а відповідно і збільшується кількість біоматеріалу, який поступає до нас на лабораторну діагностику. І буквально за вчорашній день ми провели більше 1600 досліджень, і відповідно ми бачимо і показники захворюваності. Тому працювати є з чим, працювати є над чим. І однозначно, що ці прилади будуть актуальними, тому що це прилади нового сучасного покоління, і на ньому можна працювати і визначати не тільки діагностувати COVID-19, а всі інші хвороби, які мають вірусну етіологію. До слова, зараз потужності обласного лабораторного центру дозволяють проводити більше 1000 досліджень коронавірусу на добу.